Вакцина від коронавірусу не приїде до України 15 лютого, як неодноразово анонсували у Міністерстві охорони здоров'я. Причини затримки Максим Степанов пояснив одним простим словом – логістика. Джерела постачання вакцин Pfizer Covax трохи затримуються. Щодо вакцини компанії AstraZeneca, згідно з контрактом, укладеним з Індійським інститутом, зараз проходять технічні моменти щодо логістики. Міністр пообіцяв, що 17-18 лютого вже точно буде вакцина. Мовляв, гроші заплачено, контракти налагоджено, але проблему з постачанням вирішити поки що не вдалося. Хоча ще у грудні 2020 року Степанов анонсував закупівлю вакцини у новому році, а тому час для налагодження логістичних питань був. Нагадаємо, що вакцинація має проходити поетапно, і перших вакцинувати будуть медиків, поліцейських та військових.